Допоки депутати Житомирської міської ради збирались на позачергову сесію, під стінами міської ради зібрались люди, які проти вуличної торгівлі. Житомиряни кажуть, що прийшли підтримати рішення міської ради стосовно заборони торгівлі по вулиці Хлібній. Частина присутніх людей вважає, що за пікет заплачено, а частина погоджується з тим, що торгувати на землі в бруді не гоже. Ми ж цивілізовані люди, можна перейти торгувати якось цивілізовано. Не обов'язково, що це на плюваках, вибачте на слові, торгувати усім цим. І ви подивіться, там стоять хто? Азербайджанці, які по 30 років торгують фруктами. Він не може оформитися як підприємець і не може платити податків. Але ж йому не вигодно, тому що він бере кожен день нового продавця. Знайду і там дешевше продається, на поїзді я купляю собі сир, молоко, бо я не маю за що купляти більше. Отам я купляю. А вони купляють там, перепродають. Ну, люди як можуть, так виживають. Я нічого не маю, але я йду туди, так само шукаю, де дешевше мені купити. Тим часом депутати розглянули 11 питань порядку денного, які стосувалися соціально-економічного розвитку міста. Депутати прийняли рішення про внесення змін до програми благоустрою та розвитку комунального господарства Житомира. Зокрема, буде виділено додаткових 50 тисяч гривень на демонтаж тимчасових споруд. Також внесено зміни і до міської цільової програми розвитку освіти на 2016-2018 роки. Найбільше уваги сьогодні привертає 150-річна школа, яка в аварійному стані. Техноагліт, експерти, зараз ми зняли столовий шар штукатурки, дивимося рівень грунтового ґрунту, вивчаємо геологію і стан цієї будівлі, і можливо у нас буде пропозиція для того, щоб все ж таки ці гроші акумулювати на тебе, щоб закрити ці корпуса аварійні для безпеки наших дітей і подумати про те, що нам можливо вдалося добувати новий корпус. Реконструкцією міської гімназії номер 3, що по вулиці Грушевського, займатиметься товариство з обмеженою відповідальністю «Зодчество ЛТД», яке нещодавно виграло тендер на проведення утеплення двох шкіл на Житомирщині.